Теза шоста. Майдан – це початок Революції Гідності. Це перший етап Революції Гідності, котру ми повинні завершити. Історичний процес говорить нам, що після першого етапу Революції завжди відбувається другий. Другий – це контрреволюція. Це те саме, що ми зараз маємо. Проте, якщо в 2014-2015 роках олігархічна система ще боялася народного бунту, то зараз вони показують, що нібито нічого не бояться. Вони помиляються. Та дрімаюча в українському народі сила, вона вже проснулася. Ми поки що ще не зрозуміли, що робити. Ми поки що ще не готові реально фізично знищувати наших ворогів, але усвідомлення цього приходить все до більшої кількості українців. Тому треба розуміти, якщо ви хочете вшанувати пам'ять загиблих героїв, пам'ять Небесної Сотні, пам'ять загиблих воїнів АТО, то ви повинні зрозуміти, що ми всі разом, згуртовано повинні знести олігархічну систему і побудувати українську Україну. І на цьому шляху олігархи є перешкодою. Не буває хороших олігархів, буває хороший великий бізнесмен. Олігархічна система буде завжди працювати проти українського народу. Тому олігархів та їх прислужників ми повинні знести. І якщо навіть серед їхніх прислужників будуть ті, з ким ми вчора стояли на барикадах на Майдані, з ким хтось знаходився разом в окопі, з ким хтось разом займався забезпеченням армії, ми повинні усвідомлювати, що той, хто обслуговує ворогів українського народу, він сам вже стає ворогом. Іншого шляху в нас немає. Інший шлях приведе нас тільки до розчинення. До того, що українського народу не буде, і держави Україна, можливо, також не буде. Цього допустити ми не можемо.